Зелена школа – це клас, там якась, вона крутезна. Вона проводила мікроскопію, зарядку. Класно там дуже було, ми робили такі прави, на фізкультурі таких прав, здається, нема. Ще це був Арсен, він нам показував зірки. Розказував, як іде. Я дізналася, що, що найбільша зірка в світі – це Сіріус. Вона так називається. Він показував нам різні сузір'я. Ми дуже пізно там лягали спати. У нас завжди були астрономічні спостереження. Він нам показував місяць телескопів, різні зірки. Ну от мені зірка, вона мені якась не була. Вона така бзюв-бзюв-бзюв-бзюв-бзюв-бзюв. Ще в нього був такий прикольний лазер, десь він показував аж до самої зірки. І ще коли ми йшли на полонину сир, то він нам показав бінокль орла. Там ще дуже класні кухарки, просто смачна їжа. Там дуже-дуже класно. Ще там є пані Ірина, дуже хороша директорка. От мені зелена школа асоціюється з Гогвартсом, з книжки Гаррі Поттера, бо Гогвартс – це рай. А зелена школа – це ще один рай. Замість ельфів, домовиків, кухарки. Замість Дабблдора, пані Ірина. Я ж туди знову записалася. 16 серпня ми туди поїдемо на тиждень. Записуйтесь скоріше! Не чекайте! Па-па!